Ви мене чуєте? Так, привіт. Богдана, ми тебе дуже раді чути. Раді бачити. Ну, поки що ми бачимо Баку, наскільки я розумію. Так, це Баку, і якщо потримати отак от, ні, я нічого не можу зробити, але там далеко море, Каспійське. І я, звісно, ніколи в житті взагалі не був у трьох країнах підряд за кілька днів. Не було б щастя та нещастя допомогло. Зараз ми в готелі, перемкну камеру на себе нарешті, і нас оселили, завезли сюди для того, щоб ми сходили в душ. Нас приймало МНС Азербайджану, і це абсолютно повний сюр, коли минулу ніч люди спали на літній смузі, там позаминулу ніч люди спали, там, от, наприклад, журналісти спали в автобусі, там, такому робочому, який є в резиденції консула, почесно, в Непалі. А цю ніч, ну, не, правда, не ніч, нас поставили на день, у нас виліт вночі. Ми в 4-зірковому готелі в центрі Азербайджану. А хто платить за такі готелі? За готель платить МНС Баку. Отут, ви не повірите, але нас зустріли зробили нас мигалки, провели всіх по якомусь зеленому коридору. Але це треба бачити, цю картинку, да, ці хіпі там, з дітками, які в Непалі, ну, такі громадяни. Це не ті, що їздять в Єгипет на all-inclusive. Це такі люди, які шукають духовних практик, всякі растамани є люди, такі, які просто їздять туди там потусити. Є люди, які дійсно з сім'ями, є люди, якісь так, ну, такі працівники, ну, серйозних організацій, але там в Непалі в них просто офіс. Це, знаєте, часом зручно знімати за $8 в день там якісь готелі і так мати тому. Тобто контингент дуже цікавий, і оце країна висилає цілий військовий літак, рятувальну операцію, там, значить, і от вперше за всі ці дні, ну, нас дуже кльово приймали люди, які допомагають. Ще одне, чому навчила ця поїздка, це те, що в світі дуже багато от щедрих, добрих людей, цей консул почесний, сам Непалець, який в себе в будинку, це така шикарна вілла, він там досить заможна людина, і почесний консул, він в тому, що є просто консул, це коли от українці, а є на громадських засадах, тобто йому не платить держава Україна зарплату, і, як ви бачите, він виконує повністю роботу консула. Тобто він прийняв табір ромів у себе на... Ну, я маю на увазі, що це, ну, українців, але я маю на увазі, що, ну, це, ви розумієте, починаючи від санітарних умов і те, що йому газон там витопили. Ну, в кінці йому вже там всі допомагали, це буде, ви побачите також в кадрах, які я знімав. Ну, хочу сказати, що я просто кожен день, не знаю, сказати це слово культурне, я є свідком подій, які я не, ну, які просто отак, якщо їх показати на долонці і отак викласти все, що є, то більше не треба ніяких там, знаєш, всього. Всі побачать, яка система, як вона не працює просто. Чи ж, Богдане? От МНС, я хотів говорити таку думку, що МНС Азербайджану, які написали, вони нас розмістили, вони нас годували в себе ж тут. І вони нас возили ескортом, і ці люди зашугані, немиті після літака, ми більше доби добиралися на сумках. Вони просто показали, що, ну, напевно, завтра в Україні нас так не зустрічатимуть. Тут в Азербайджані, в сонячному Баку. Богдан, у мене до тебе таке запитання. Я просто твою стрічку постійно проглядав. Думаю, не один я, думаю, що всіх глядачів громадського телебачення. Я там бачив, що ви з колегами, з журналістами ділили одну пару капців на трьох. Ви вирішили цю проблему в цьому готелі? Там нема такого? Так, тут є класні капці, я візьму їх в АТО. Готель називається «Кавказ». Клас. Ще одне таке запитання до тебе. Бодя, ще одне запитання. Ну, літак прибуває до Києва пізно вночі. Я так розумію, що рятувальники трохи шоковані тим, що їм ще доведеться оцих цих людей розвозити по домівках, так? Ну, такий незручний час. Є такий момент. Прозвучав з боку працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, але не Кимиленки, а, скажімо так, ми говорили з рятувальниками, прозвучала така думка, що чому не можна вилетіти там о 5-й, прибути в Україну о 8-й ранку і все, і до побачення, всіх підвести до метро Харківська, наприклад. Ну, взагалі, щоб це був якийсь денний час. Який сенс вилітати о 23-й, це за місцевим часом, в Києві це перша година ночі, да? І приїжджати в Київ о 2-й ночі, прилітати, сідати. Це, я хочу сказати, це якщо все піде добре. Це якщо все
Нарешті піде добре. Тому що, дивіться, цієї ночі в Делі, коли ми збирались, ну це просто, ну, ми думали, що над нами пройде величезний психологічний експеримент, міжнародний, як там якийсь британсько-американський, просто величезний якийсь. Тому що вже в декого з людей, в чоловіка, якого на борту просто від перевтоми стався, я не знаю, як це сказати, ну не приступ, а він це погано почував, неадекватно поводив, покликали лікарів, які просиділи все. Весь цей час в Делі, в поламаному літаку, ну не в літаку, на території там посольства. Їм теж, до речі, не залишили ні грошей, нічого. Розумієте, всі ці дні три парамедики, ну ці медицина катастроф, чотири психологи були в Делі. Поки ми в Непалі на території вілли цього, значить, резиденції консула, кожного дня там офіс відкривали, дозволи, вильоти, хтось запізнюється, колеса ставлять, не ставлять. Ми прилітаємо, а пілоти нам кажуть, а ви знаєте, це не правда, що не та частина. Та частина, просто щоб її підігнати, треба було добу. Там дуже такі якась деталь, яку треба було тестити, підганяти. Там. У нас сертифіковано в Україні все, тобто 100. Ми ж на всю Україну повідомляли, що прийшла в Делі не та деталь. І тепер моторсіччю несуть іншу. Тобто вони, ми сидимо на цій віллі, блін, в Непалі, під горою. Постійно на телефонному зв'язку Зорянський реак дзвонить там то пілоту, там то ще комусь. Це він нам це все повідомляє. Ми передаємо в Київ. Потім пілоти приїжджають, кажуть, ні, ми нічого. Ну тобто не зрозуміло, що відбувається. Хто кого водить за ніс, і зрештою в цьому треба буде розібратися. І сподіваюся, вдасться також частково це зробити завтра в ефірі громадського, якщо ми повернемось в Україну. Я думаю, що все буде добре, Богдан, не розповідаєш всіх таємниць, всіх деталей, тому що ми дуже хочемо так. З тобою я ще поговорити після шостої. Медики, все, останнє. Ці медики, які ну, були в Делі, коли цьому хлопцю стало погано, вони сказали, а, понятно, обдолбався, значить, напився чогось. Ну, тобто це було абсолютно в той час, як тут медики в Азербайджані нас зустрічають. Просто от я зараз агент Кремля, я почуваю себе саме таким, тому що країна Україна найняла пафосний літак. Зорянський ряд каже, що винен Порошенко, бо це його ідея була послати власний літак. А він, мовляв, зразу пропонував чартерний варіант. Громадянин Алжиру такий виглядає, як я, можливо, зараз сказав зайвого, ну бо це прозвучало там off the record, але це прозвучало. І громадянин Алжиру сьогодні, коли ми зупинились в Делі, сказали, що в нас порване шасі. Він сказав, все, в мене літак завтра з Непалу. Я буду швидше в Україні. І взагалі я лечу тільки через те, що моя дівчина летить. Він вискочив з літака, і це взагалі зіскочив на трап. Це було, здається, ще в Непалі. Будемо от про цю тему теж говорити о 18:20. Сподіваємося тебе також побачити, почути. І так само хочемо побачити, почути Зоряна Шкіряка. Дуже просимо тебе, можливо, привести до нас когось із на скайп включення із людей, яких евакуювали. Так, із Катманду. Просто цікаво, розумієш, займатися його на злітній смузі в Баку або в Делі. Це такий дуже класний досвід. Я думаю, що люди, які шукають прозріння, просвітління, вони з задоволенням це включення подивляться, тому що, ну, дійсно, це просити Зоряна Шкіряка, досвід неоцінний. Він може влаштувати курси. Точно. Це можна робити такі, знаєш, платні екскурсії для багатіїв. Так, тимчасово в ОПК закінчують підготовку до перших європейських спортивних ігор, це аналог Олімпіади. І тут вже жартують, що в нас буде літак ламатися, поки не почнеться Олімпіада, потім нам закриють дозвіл на виліт. Богдане, за те подивишся Олімпіаду. Зустрінемося з тобою, сподіваюся, ще в 6:20 і поспілкуємося.